Ганьба! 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 Генеральна прокуратура відкрила 4 кримінальних провадження. Жодних сумнівів, що це фальсифікації в Генеральної прокуратури не було. Перевіряла всі документи. Але, на жаль, в нашій прокуратурі про очищення, мабуть, не думають. Ці кримінальні провадження, які були за вказівкою Генеральної прокуратури відкриті, тут їх закривають. Вже просто тиражують постанови про закриття цих кримінальних проваджень по фальсифікаціях. Напередодні Нового року я отримала нову постанову про закриття всіх кримінальних проваджень по фальсифікаціях працівників правоохоронних органів і судді Ференц-Пежур. Розслідувати справу, на це потрібно тиждень максимум. Це просто треба взяти, співставити два документи – вирок і протокол огляду місця події. Подивитися, як вносить суддя неправдиву інформацію і стверджує, що це є, що ця інформація є в протоколі огляду події. Була видана постанова про закриття, про відмову відкриті кримінального провадження, таке його в діях не має складу злочину. Справа в тому, що Тапіша тут був п'яний, син жодного правила вуличного руху не порушив. Була проведена судово-медична експертиза, було проведене відтворення, всі слідчі дії були проведені. Але після того, на жаль, видно, так як в нашій країні все відбувалося, було за скаргою матері потерпілого, все ж таки було відкрите кримінальне провадження. І, в принципі, ми нічого не мали проти. Відкрито то відкрито, будь ласка, розслідуйте. Але там просто почалися чудеса. Почали робити заново судово-медичну експертизу трупа, якого вже немає в наявності, який вже похований понад 3 місяці, видається судово-медична експертиза трупа. Це взагалі жах. Не проводиться ексгумація, просто так. А хто зробив цього судового? Судово-медичний експерт Війтович. Далі слідча обласної міліції Радахєвич, призначаючи комісійну експертизу, не надає протокол огляду місця події, а в постанові вказує вихідні дані, де змінює обставини справи, міняючи цілі терміни, міняючи цілі абзаци з протоколу огляду. Вона змінює обставини справи і вихідні дані йдуть на експертизу комісійну вже зовсім інші. Експерт-автотехнік Стаднюк. Що робить він? Адже по тому, як рухалась людина під час ДТП, видно по ушкодженнях на автомобілі. І ось одне ушкодження по центру машини, закривається номер на машині збитий, кимось вирівнюється цей номер, чіпляється і таким чином приховується одне дуже важливе ушкодження, яке показує напрямок руху пішохода. Ось таким чином проти цих 3 людей були відкриті кримінальні провадження по фальсифікаціям внесення неправдивих даних. Суддя Ференц-Пежук перевершила всіх. Вона просто, вже щоб не стояло питання і люди не сперечалися, як же ж там рухався пішохід, чи він рухався по путному напрямку, чи він перебігав дорогу, вона просто зняла це питання, внісши у вирок неправдиву інфорацію про те, що Осип Фарби, а саме він свідчить за місце наїзду на пішохода, вона просто вказує у вироку, що в протоколі огляду цей Осип Фарби знаходиться на правому узбіччі. Ось таким чином. Тобто переносить всю аварію на узбіччя просто за власним бажанням. Касація поступила іншим чином. Чому? Це знак питання. Доказів тут у нас немає. Єдине є факти. 2 наші касаційні скарги було відмовлено взагалі у розгляді нашої справи. Відхилені наші 2 касаційні скарги. Хоча дуже дивно, але навіть самого рішення постанови про відмову, про рішення касаційної інстанції навіть немає в єдиному реєстрі судових рішень.